стратегічно важливе питання, так. Тому що насправді відкриття ринку землі означатиме тільки одне – обезземелення українських селян, скупку цієї землі латифундістами, українськими олігархами і перш за все міжнародними корпораціями. Ви подивіться, хто лобіює відкриття ринку землі в Україні. МВФ, кредитори, іноземні корпорації, які це роблять через своїх посіпак в українській владі. Тому це абсолютно проти інтересів українського села, проти інтересів українського агросектора і економіки. Тобто ситуація виходить наступна, що Міжнародний валютний фонд підштовхує нинішню владу для того, щоб Україна і надалі залишалася сировинною аграрною базою і придатком, власне, як уже ми неодноразово в цій студії казали, більш розвинутих економічних систем і країн Західної Європи, і інших країн світу. Власне, вигода виходить з такого боку? По суті, так і виходить, тому що Міжнародний валютний фонд надає Україні кредити, які не дозволяють економіці вмерти і потерпіти крах, але й не дають піднятися, не дають розвинутися, накладають ті обмеження, які, по суті, стримують розвиток нашої економіки і запроваджують економіку низьких доходів. Віктор Валерійович, є дуже важливе питання. Ми починали нашу тему щодо угоди про асоціацію, зони вільної торгівлі, сировинної направленості економіки, але, ну, я, і власне, як і ви, і знайомий з Еріком Райнертом, і ця людина, цей відомий економіст, неодноразово казав рецепт Україні, що Україні необхідно не продавати в Італію зерно, а звідти привозити спагеті, а навпаки розвивати переробну промисловість. Розкажіть, будь ласка, ви, от, власне, як голова комітету з питань промислової політики, я розумію, що також вникаєте у ці питання. Україна за ці 5 років, можливо, трансформувала власну сировинну спрямованість, можливо, в напів там переробну і так далі. Чи ми залишились на тому рівні, на якому були? Мені дуже приємно, що ви згадали Еріка Райнерта, тому що він є одним з моїх вельми шановних вчителів, це всесвітньо відомий норвежський професор. Так от, до речі, він наголошував в одному з своїх виступів, що якщо ви продасте землю сьогодні, то завтра ви самі не зможете придбати ті продукти, які вирощені на цій землі. Що стосується вашого питання? Позитивний знак те, що торгівля України переорієнтовується на європейські вектори, що сьогодні Євросоюз стає головним торговельним партнером України. Але хіба це так? Хіба ж це так? Ми ж в цифрах... Тому, що ця торгівля переважно відбувається за рахунок експортної складової. Тобто український експорт сировинний, а імпорт з Європи йде готових товарів. Але, Віктор Валерійович, я мушу відреагувати. Віктор Валерійович, я мушу відреагувати, тому що от ми аналізували також динаміку, ви, у вас прозвучала інформація, що ми нарощуємо обсяги експорту до Європи, але це ж не так. Ми у 2013 році на ринки ЄС експортували на 5 мільярдів доларів сільськогосподарської продукції. За підсумками 2018 року, там на 6, ми не так і багато зросли. А що стосується загального обсягу експорту, там також ми ледь перейшли рівень межу там до кризових періодів 13-го, 12-го, 11-го. Чи не вже ми настільки наростили європейський ринок, що ми можемо компенсувати втрати інших країн? Чи це так насправді? Тому що цифри кажуть дещо про інше. На жаль, ні для кого не секрет, що величезне економічне падіння відбулося в Україні в результаті втрати ринків, і тому цей процес заміщення відбувається безумовно поступово, і цього недостатньо. Для того, щоб він був ефективним, треба виходити і на африканські ринки, і на арабські ринки, на всі ринки, де українські товари можуть бути затребовані. Це далеко не тільки Європа. Але для того, щоб наповну скористатися угодою про вільну торгівлю з Євросоюзом, Україні потрібна потужна промислова інвестиційна політика. Її немає. Нинішня влада діє під диктовку МВФ, і тому Україна не отримує тих вигід, які б вона могла отримати, ставши виробничим майданчиком Європи і не лише Європи. Тому що в нас є всі природні ресурси, в нас є дуже талановиті люди, наукові школи. Всі передумови для того, щоб відбудувати, відновити сильну українську промисловість. Дякую. На це треба кинути всі зусилля, всіх
ініціатив влади, і тоді Україна буде вигравати, а не програвати від угоди про асоціацію з ЄС і від усіх інших угод про вільну торгівлю. Тому що вільна торгівля – це не є достатня умова економічного зростання. Це необхідна умова, але недостатня. Для того, щоб плюс отримував кожен громадянин країни, має бути промисловість. Щоб щось продати – треба спочатку щось виробити. Віктор Валерійович, будемо дякувати. Ми будемо вам дякувати. Дякуємо вам за вашу фахову оцінку. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був на зв'язку голова Комітету з питань промислової політики Верховної Ради України Віктор Галасюк.